Шестикласники з усіх шкіл міста взяли участь у квесті, підготовленому відділом позашкілля. Спочатку діти отримують маршрут, карту, на якій позначені станції, де можна отримати завдання. Кожна станція має свою кваліфікацію. Є ігрова, є казкова, є краєзнавча, є станція «Дружба», де діти там виконують пісні про дружбу, про маму, про батьківщину і так далі. Є станція спортивна. Взагалі маємо 7 станцій. Усі станції розміщені в межах парку. У цьому квесті поєднано все – і спорт, і демонстрація своїх талантів, і інтелекту. Нам потрібно відповісти на питання, скільки разів міняли назву центральної вулиці Коростеня. А ви це знаєте? Зараз не всі відповіли ще. А поки команда школи номер 2 думає своє завдання. На географічній станції слухають учні 8-ї школи. З якими районами межує Коростенський район? Назвіть їх. Тим часом зі станції «Дружба» доносяться пісні. Дітям задають тему, на яку вони повинні згадати та заспівати усі пісні, які вони знають. Чим більше пісень, тим вища оцінка. Скажи, яке у вас завдання? Заспівати пісні про Новий рік, які знаєш. А сніг летить і на долоні тане, але холодно від цього не стає, бо Дід Мороз танцює разом з нами і подарунки дітям роздає. А на ще одній станції юні буквоїди демонструють багатство своїх лексичних багажів. Треба було з гідроелектростанції, одного слова, якомога більше багато слів скласти. Скільки ви склали слів? 16. Квест від позашкілля проводиться у Коростені вчетверте. Він є традиційним. Щоразу у ньому беруть участь діти різного віку. На сьогоднішній день ця гра, вона цікава є тим, що діти узнають також історію нашого міста, тому що ми дуже багато краєзнавчих питань по місту задаємо, і вони, в принципі, додатково для себе щось відкривають. Ну і, безумовно, весело проводять час своїй компанії, своєї школи. Кожна команда прагнула перемогти. Цьогоріч це вдалося учням загальноосвітньої школи номер 2. Вони набрали найбільшу кількість балів і посіли перше місце. Срібло у міського колегіуму, ну а бронза – в НВК номер 12. Вітаємо!